Добрий вечір. В ефірі Суспільного. Тема дня. У студії працюємо ми, ведуча Алла Самойленко та перекладачка на жестову мову Оксана Фіновська. У Хмельницькому щойно завершилося засідання Всеукраїнського круглого столу, у якому говорили про доступність Хмельницького та Хмельницької області для людей з інвалідністю. У заході взяли участь представники 19 областей України. Детальніше про це поговоримо з нашими експертами. Знайомтеся, голова громадської організації Всеукраїнська організація «Союз організації людей з інвалідністю України» Василь Назаренко. Вітаю вас. Заступник голови цієї організації Сергій Богдану. Вітаю вас. Голова громадської організації Донецька обласна організація Всеукраїнської організації «Союз організації людей з інвалідністю України» Надія Поломарчук. Вітаю вас, пані Надія. І голова Хмельницького обласного товариства Всеукраїнської організації «Союз організації людей з інвалідністю України» Анатолій Савчук. Вітаю вас, пане Анатолію. Нагадаю, ми працюємо для вас наживо. Якщо хочете поставити запитання чи висловити свою думку, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Отже, пане Василю, що було на круглому столі сьогодні? Сьогодні на круглому столі відбулося дуже конструктивне обговорення тих проблем, які існують не тільки на Хмельниччині, а по суті в усій Україні. Мова йшла про доступність людей з інвалідністю або маломобільних груп населення. Це не тільки люди з інвалідністю. Це і мамки з дітьми, люди похилого віку, до об'єктів будь-якої інфраструктури, чи адміністративної, чи соціальної, які є проблеми, як їх вирішувати. І я хочу підкреслити, що на цьому заході, як ніколи, а ми такі заходи проводимо нашою організацією з Комітетом доступності по всій Україні, як ніколи було дуже велике численне представництво представників місцевої влади. Тобто, ми не самі з собою обговорювали проблеми, які існують, а ми з владою, з представниками влади проговорювали шляхи вирішення цих проблем. А як ви оцінюєте доступність Хмельницької області для людей з інвалідністю? Я скажу так, пані Алло. Хмельниччина, вона не відрізняється від інших областей і в цілому від України. Тому сказати, що все гаразд, можливо, це було би неправильно. Треба ще багато працювати. Але сказати, що нічого не відбувається і нічого не зроблено, також було би неправильно. Ми чули у виступах представників влади, що зроблено, як зроблено. А щось змогли в місті подивитися, але не все. На жаль, ми не змогли зробити моніторинг по області, навіть по місту більш детальний. Ну, це, можливо, наші якісь недопрацювання, що ми так склали програму. Спочатку почали обговорювати, а завтра в нас і післязавтра ще буде моніторинг. Ви будете знайомитися з областю, так? Так, так, і підводити вже підсумки. Пані Надію, громадські організації людей з інвалідністю мають різні напрямки роботи. Які саме можете назвати? Ну, Союз організацій людей з інвалідністю, він має напрямки і комітет доступності, комітет творчості, комітет по спорту, це комітет по роботі з жінками, комітет по роботі з АТО, зараз з переселенцями, багато напрямків. Але ж комітет доступності – це одна із важливих наших тім, які піднімаються ці питання для всіх категорій, як із, для незрячих, як для слабочуючих, так і для людей з порушенням опорно-рухового апарату. Це по всій Україні, так? По всій Україні. Пане Анатолію, а на чому зосереджується робота у Хмельницькому і у Хмельницькій області? Як вже доповіла пані Надія,
робота не полягає в суто одному напрямку. На кожному напрямку є людина, яка його ефективно реалізує. Чи то культурна сфера, культурного розвитку, чи то вдосконалення професійної майстерності на сцені. У нас дуже багато творчих людей. Для нас навіть дуже актуальне це питання працевлаштування людей з інвалідністю. Тобто це нічим не відрізняється ця конституція для людей з інвалідністю і для здорових. Це такі самі люди, і от виконання їх прав, відкрити їм двері як можна ширше у цей світ. Скажіть, а от ваша діяльність, вона відбувається за якоюсь програмою? Існують якісь програми, плани роботи? Безумовно, певні програми ми складаємо, зважаючи на свої фінансові, фізичні можливості, навіть будемо говорити так. Ці плани розписуються по місяцям, по кварталу, щорічно. Проводиться робота на всеукраїнському рівні за рахунок коштів, які надає Міністерство соціальної політики України. Тобто ці всі заходи проходять перевірку, проходять затвердження, ми маємо звітувати за ними. Це системний процес. Це системний процес і не такий легкий, як він здається спочатку. Яку допомогу надає людям з інвалідністю Хмельницьке міське управління праці та соціального захисту населення у коментарі начальника управління Слов'яна Воронецького? Сьогодні безпосередньо управління праці займається забезпеченням інвалідів засобами реабілітації. Це інвалідні візки, це і палиці, палиці і інші засоби реабілітації. Тому є безпосередньо звернення. Ті інваліди, які є, звертаються і заключається угода, складається з підприємством, тим, яким вони вибирають, які є сьогодні в Україні, і забезпечується. Є такі безпосередньо скутери, і вони забезпечуються через управління праці соціального захисту населення. Пане Анатолію, на яку ще допомогу можуть розраховувати люди з інвалідністю у Хмельницькому? Люди з інвалідністю насамперед потребують інформаційного підтримки. Тобто, наприклад, сьогодні з багатьох районів були люди, вони навіть не свідомі цього питання доступності, алгоритму вирішення тої чи іншої проблеми саме по доступності. Сьогодні вони ці знання отримали, отримали брошури, які підготувала пані Надія і привезли з Краматорська сюди. Пані Надія, а як у вас вирішуються ці питання? Ну, у нас в Донецькій області працює комітет доступності з 2007 року. І я сьогодні ділилася опитом, як у нас працює. У нас задіяні всі города і райони, і всі голови городів і районів, а власть привозить на засідання обласного комітету доступності. І сьогодні ми також вашому архітектору пропонували, щоб і ви також здійснили таку роботу, тому що дуже було багато запитань з районних міських організацій Хмельниччини. Ви поділилися досвідом? Ми поділилися досвідом, і їй дуже це сподобалося. Думаю, що це буде результатом таким. Голова громадської організації «Світ без бар'єрів» Віктор Кучер на візку пересувається 12 років. Про те, як йому живеться, далі у коментарі. Є проблеми з пересуванням на візку іменно в обмеженому пространстві, в приміщеннях, які не пристосовані, де, допустимо, дверний прийом всього, допустимо, 60-70 сантиметрів, це дуже складно. От якщо навіть згадати, як я заїжджав в ліфт, то це практично візок в притірку входить в двері.
теж створює проблеми, тому що візки бувають різними. По ширині, по висоті. Мій візок проходить протірку, другий візок може взагалі не пройти. Цей скутер мені видала держава через управління соцзахисту. Я бачу в інтернеті, вони теж є. Ну, в інтернеті, щоб його купити за власні кошти, це треба приблизно 25 тисяч гривень. І видається він на 10 років. Спочатку на 8 видавали, тепер на 10. Але тут такий нюанс, що ну, не виходить він 10 років, тому що ну, він пластмасовий, по-перше. По-друге, виробництво Китаю, воно якось не особливо довіряє якості китайській. Та і проблема є з запчастинами. Щоб дещо поломилося, то приходиться звертатися в сервіс, а в сервісі теж запчастин нема, то це приходиться звертатися в Львів, постачальник. Взимку на ньому їздити холодно, під дощ попадаєш. Взагалі, ну, хоча в більшості випадків, звісно, зручно тим, що стаєш незалежний від транспорту. Сів, якщо умови поводні дозволяють, сів і поїхав. Пан Віктор сказав про проблеми, які існують з доступністю для людей з інвалідністю у Хмельницькому, зокрема. Давайте поговоримо більш детально про це. Наскільки, пане Анатолію, громадські житлові будівлі у Хмельницькому доступні для таких людей? Маю на увазі пандуси, ліфти. Хмельниччина абсолютно не відрізняється від інших регіонів України. Можливо, ті регіони, де, які вони розташовані на рівнинній площині, можливо, там менше проблем. Але якщо до об'єктів житлової сфери, то проблема скрізь одна. Старі будівлі, старі п'ятиповерхівки – це майже неможливо перебудувати з урахуванням потреб цих маломобільних груп населення. На сьогоднішній день, наприклад, в Хмельницькому є такий, будемо казати, експеримент ми цього року проведемо. Встановимо ліфт на другий поверх, до другого поверха, зовнішній ліфт для одної з дівчин, яка пересувається з допомогою візка. Дасть Бог терпіння. І дасть Бог фінансів місту, ми цей проєкт обов'язково впровадимо. Пане Василю, а є якісь програми по вирішенню цієї проблеми доступності загальноукраїнські? Програми є по вирішенню проблем доступності. Але ви підняли дуже актуальну проблему зараз по старим будівлям, про які говорив Анатолій Миколайович. Це дійсно дуже суттєва проблема. І не тільки у нас. За часів радянської влади будували п'ятиповерхові будинки без ліфтів. І, звичайно, так сталося, що люди з інвалідністю опинилися... Не завжди живуть на першому поверсі. Не завжди живуть, опинилися на верхніх поверхах. Чи вони не були тоді ще інвалідами, так сталося, що вони стали з інвалідами. Різні так. ситуації. І тому проблему вирішувати через обладнання ліфтами – це складно. І це, я скажу, ну, можливо, це якась проблема одноразова. Сьогодні у нас на семінарі, на круглому столі, якраз цю проблему підняли. Був у нас директор департаменту соціального захисту міста Хмельницька Слов'ян Ількович, і він якраз відповідав на це питання і навів приклад, коли вони переселяли разом з житлово-комунальним управлінням житлово-комунального господарства людину з інвалідністю з верхніх поверхів на перший, де можна вже зробити або пандус, або можливість виїхати на вулицю. Я скажу, що це сьогодні єдина можливість, тому що ми ці будинки не переобладнаємо і ліфти не встановимо. Ну, це знову таки по мірі можливості, але влада займається, і оце приємно було чути сьогодні. Пані Надія, скажіть, а чи є якийсь перелік будівель, установ, де обов'язково має бути пандус? Ну, можливість зараз є. Це соціальні будинки, соціальні заклади. Це дома-інтернати, лікувальні, поліклініки, освіті, школи. А культурні заклади, театри, кінотеатри? Культурні, з культурами трохи
складніше, тому що там вони кажуть, що це національна архітектурна пам'ятка. І дуже йдуть на те, щоб переоборудувати і зробити доступний вход. Там йдуть такі суперечки, не дуже йдуть на це. А ви знаєте, дуже багато вже приказів, указів, законів. Їх стільки, що можна вже цю Україну зробити доступною. Але ж мені, як на мою думку, то ті, хто при владі, вони тільки закони пишуть, а контролю ніякого, механізму нема, не контролюються. А якщо ніхто не контролює, то хто це буде виконувати? Тому ми і вирішуємо, комітетом їздимо, доносимо до влади, проводимо спільні круглі столи з владою, для того, щоб вони сьогодні от в Хмельницьку, вони почули людей із зала, дуже багато було таких питань, що можна вирішити їх, але ж вони досі не вирішені. Як бути з тим, з тими, хто порушує нормативи і облаштовують пандуси на свій розсуд? У коментарі Ірини Дунаєвської, начальниці відділу містобудування та архітектури Хмельницької обласної державної адміністрації. Почуємо, що. За незнання, будемо говорити, і за таке халатне відношення, будемо говорити, самих власників тих будівель, до цього, що потрібно було розробити спочатку проєктну документацію, відповідно, згідно норм, а потім вже влаштовувати. А це переважно вони влаштовують на свій розсуд. Аптеки, будинки побуту – це обов'язково для них влаштування пандусів. І для них обов'язково треба було б зараз це все відкоригувати і згідно тих державних будівельних норм. Зараз вони вимагають довідку від архітектора, що даний пандус відповідає, є доступ до даної будівлі. І є багато таких, будемо казати, некоректних архітекторів, які дають такі довідки, але хоча воно зовсім не відповідає. То ми зараз це відслідковуємо і будемо навіть залишати таких ліцензій. Як ми почули із коментаря пані Дунаєвської, проводиться певна робота, але не скрізь є пандуси і встановлюють такі кнопки біля входів. Скажіть, це вирішення проблеми встановлення Ні. таких кнопок? Пані Ні. Ні, це не вирішення, і це кнопка – це так. Тимчасово би було. Вони, як правило, не роблять, не, скільки ти не жми на неї, вона ніде не, ніхто не вийде, не реагує. Да. І тому ці кнопки, вони не повинні бути, як і чаші Генуя в туалетах. Це не повинно так бути, особливо в освіті, там, де дітки навчаються. Це порушення велике, але воно, мабуть, дешевше, і тому встановлюють, де тільки можна їх. І ви знаєте, як от у Донецькій області, коли реконструкція була 39 шкіл, то все зроблено з порушеннями. Ну, стрімкі пандуси, які під 30 градусів, туди не можна, напевно, заїхати. Він є, але він з порушенням. І... Ви знаєте, коли міністр освіти перерізала стрічку і відкривала школу, то там не було ні поручня, ні перил. І це ніхто не помітив. А о якій доступності можна говорити, коли ти не зайдеш в неї, а вже інклюзію. Інклюзію зараз повинна бути в кожній школі, в кожному садочку, інклюзивні групи. А як дитина туди може зайти, якщо нема входу доступного.
Ми вже говорили про те, що Василь Новачок, начальник житлово-комунального управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради, розказував як про проблеми з доступністю житлових будинків Хмельницького. От давайте послухаємо, що він розказав нам. Це найбільша така кількість скарг на пандуси, які безпосередньо до будинку підходять, до будинку старої забудови, до якихось хрущівок, до якихось панельок, та там, де, в принципі, коли він будувався, ніхто не задумався над тим, що можуть бути люди з обмеженими можливостями, і облаштувати там пандус згідно норм і ДБНів неможливо, адже, до прикладу, є сходова клітинка шириною 1,20 м і під кутом 30 градусів, і далі, щоб облаштувати нормальний пандус, просто немає можливості. Тобто або не буде сходів, або буде пандус, або не буде пандуса. Тобто найчастіше саме тут і виникають проблеми, але вирішити їх ми навряд чи зможемо, щоб проблема виникла ще при побудові цього будинку. Пан Василь Новачок сказав, що питання надзвичайно складне. І який вихід? Поняла. А нас вразив ваш залізничний вокзал. Як зустрічали, але ж він такий доступний. От ми приїжджаємо, в яку б область ми не приїжджали, ми зразу моніторимо залізнодорожний вокзал. І ви знаєте, нас вразила доступність повна. Це все продумано. І треба подякувати голові Хмельницької обласної організації людей з інвалідністю, тому що начальник казав, що він нічого не реконструює, поки не порадиться з Анатолієм Миколаївичем. І це дуже добре. Тому воно і доступне. А якби всі так робили і запрошували як кажуть, фахівців від громадських організацій, які знають, що треба вже, то все було б добре. Марно б не тратили б гроші. Чи це той досвід, який варто прийняти і в інших містах? Да. Так. Безумовно. Насправді, у нас наша програма добігає кінця. І давайте дамо поради людям, куди їм звертатися, якщо вони відчувають, що їхні права порушуються, люди з інвалідністю, чи маломобільні верстви населення. Будь ласка, пане Василю. Пані Алло, я обов'язково хочу сказати в останні хвилини, що у нас ще був регіональний представник Уповноваженої Верховної Ради з прав людини. І вона, виступаючи, також зупинялась на цих проблемах і в кінці сказала, хоча це не має прямого відношення до нашої діяльності, але я згодна вас вислуховувати і звернення приймати щодо порушення ваших прав щодо доступності. Тому це було дуже приємно. Ну, звичайно, звертатись треба до влади. Все-таки до влади? Звичайно. Це їх обов'язок забезпечити вимоги Конвенції ООН про права осіб з інвалідністю. Зрештою, Конституції. Це закон України. Так. Ми поговорили сьогодні про те, наскільки доступний Хмельницький і Хмельницька область для людей з інвалідністю. Ми говорили про те, який досвід варто переймати, над чим ще працювати. Коротенько, результат сьогоднішньої зустрічі, бо вже зовсім залишилось мало часу. Так? Я зробив висновок, що в місті Хмельницькому і в Хмельницькій області системно проводиться робота, тому що працює комітет доступності. І Ірина Михайлівна, звичайно, вже на жаль, вагомий внесок. Дякую вам за участь у програмі. Дякуємо вам. Дякую за увагу глядачам. До зустрічі в темі дня. На все добре. На все добре.